В Одесі волонтери планують поліпшити умови рятувальників 6-ї пожежної частини. Зокрема, соціальний проект передбачає осучаснення технічного забезпечення. Кошти на все необхідне планують зібрати за рахунок меценатів. Долучитися до проекту може кожен. Мы просто хотим изменить какие-то составляющие, которые превышают стандарты. То есть, например, есть стандартная форма. Мы хотим взять, допустим, там самых качественных производителей боекомплектов одежды, которые на сегодня существуют в мире. То мы хотим сделать некую такую экспериментальную, что ли, изюминку, поэтому здесь изменится практически все, так мы рассчитываем. Начиная от того, что появится футбольная площадка для ребят, которые смогут во время несения службы и ожидания вызова все-таки проводить время. Кроме этого, появится баскетбольная площадка на одно кольцо для игры 2 на 2, 3 на 3 и так далее. Появится спортзал. Пожежники кажуть, в частині спецодяг є, проте осучаснити його не завадило б. Йдеться про капюшони життя, шоломи, дихальні апарати і комплекти форми. За останні 4 роки рятувальники отримали нові пожежні машини та підйомники, але розповідають, у частині було б добре встановити спортивні майданчики та покращити умови. Якщо, наприклад, сюди буде поставлена сама якісна, сама сучасна, самий сучасний бойовий одяг, ми тільки за це. Що стосується побутових умов, тут всі приміщення для особового складу є. Є роздягальня, є їдальня, є загальна кімната, є кімната для проведення нарад, для проведення службової підготовки. Всі кімнати є, вони всі функціонують, пункт зв'язку частини. Але якщо можна краще, то давайте зробимо краще. Волонтери розмістили на сайті список усього необхідного. Кожен охочий може запропонувати більш вигідну ціну або допомогти привезти нове обладнання.